Більшість котів обожнюють картонні коробки, тому що для них це ідеальне укриття. Та мало хто з пухнастих вусанів спроможний заробити на цій пристрасті. А от японський кіт Мару став справжньою зіркою. Відеоролики про любов котика до коробок на YouTube вперше з'явилися 10 років тому. Кумедні пригоди Мару з коробками подивилися 300 мільйонів людей. Його внесли до книги рекордів Гіннеса як найпопулярнішого кота інтернету. Будь як Мару і роби те, що тобі подобається.